Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск. І ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд, приємного перегляду. Українські пілоти вже літають у небі на F-16 з інструкторами у межах їхньої підготовки. Про це нещодавно повідомив речник Повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, партнери дуже-дуже конфіденційно навчають наших пілотів. Не оприлюднюється особливо ніяка інформація, є чіткий план дій партнерів в рамках нашої авіаційної коаліції. Також він додав, що партнери готують наших авіаційних фахівців, не лише пілотів, але й інших. Вони мають підготуватися обслуговувати F-16. Німеччина оголосила про виділення Україні 6 багатоцільових гелікоптерів Sea King МК-41. Про це повідомив німецький міністр оборони за підсумками 18-ї зустрічі контактної групи з оборони України. Як він зазначив, Sea King – це перевірений надійний гелікоптер, який допоможе українцям у багатьох сферах – від розвідки над Чорним морем до транспортування військових. Німецька сторона також забезпечить навчання українських військових. Німецькі Sea King були модернізовані, отримавши здатність нести протикорабельні ракети. На озброєння української штурмової бригади надійшли сучасні автоматичні гранатомети. Ці гранатомети показали на навчаннях 3-ї окремої штурмової бригади. Оборонний підрозділ турецької компанії представив цю зброю лише у 2022 році. Наразі невідомо, чи була ця зброя придбана або передана в рамках військової допомоги. Гранатомет можна встановлювати на транспорті та використовувати як групову піхотну зброю. Розробником заявлено, що максимальна ефективна дальність 1500 метрів. У 2024 році Бельгія планує надати Україні 611 мільйонів євро військової допомоги, а також допомогти модернізовувати сили оборони. Про це заявив міністр оборони Бельгії у розмові з міністром оборони України. Бельгія неодноразово надавала фінансову допомогу Україні. Минулого року країна надала один зі своїх найбільших пакетів допомоги, посилюючи військову підтримку України. Також Бельгія бере активну участь в підготовці українських льотчиків на F-16. У Європейському Союзі цього тижня почнуть роботу над новим планом збільшення обсягу військової допомоги для України. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Новий план має на меті спрямувати десятки мільярдів євро на спільні військові закупівлі для потреб Сил оборони України. Цим кроком Євросоюз оновить критично важливу для України програму допомоги. У разі схвалення план передбачає повернення понад 20 мільярдів євро коштів Євросоюзу країнам в обмін на їхню військову допомогу Україні. Для подолання мінних полів українські танки оснащують новими тралами. Кадри з танками України, на яких стоять нові трали, нещодавно з'явилися у соціальних мережах. На танки Т-72М1 встановили ножові трали. Такий трал дає танкам можливість швидко прорватися через заміновану перешкоду, створюючи розчищений шлях для його гусениць. Очищення робиться за рахунок дії зубців, встановлених на кожному ножі, які підіймають замасковані міни на поверхню. Українські військовослужбовці спільно з українськими фахівцями в ІТ створили апаратно-програмний комплекс «Звук», що акустично виявляє криваті ракети, гелікоптери, дрони та винищувачі ворога на малих та середніх висотах. Про це повідомили на офіційній сторінці 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України. В основі лежить технологія машинного навчання, що розпізнає звуки двигунів ворожих повітряних цілей. Військовослужбовцям проєкту вдається виготовляти приблизно 50 таких комплексів щомісячно. Державна нафтова компанія «Укрнафта» за 2023 рік ввела в експлуатацію 8 нових свердловин в різних областях України з сукупним дебітом у 238 тонн нафти за добу. 5 з них споруджено власними буровими верстатами, 3 за допомогою підрядників. Про це нещодавно повідомив директор державної компанії. Як він сказав, планували 9 нових свердловин. В кінці 2023 року провели тендер на останнє, однак потрібен час, щоб привести обладнання на майданчик. Буріння почнеться найближчими днями.
Львів отримав п'ятисекційний низькопідлоговий трамвай українського виробництва. Новий вагон пройде обкатку, випробування і тестування ходових характеристик та гальмівних систем. Про це повідомив міський голова. Це вже 9-й такий трамвай українського виробництва, який отримало місто. Новий трамвай доукомплектують приладами автоматизованої системи оплати проїзду. Після проведення усіх підготовчих робіт трамвай зможе вийти на перший рейс. Рекордні 37953 електрокари везли в Україну за весь 2023 рік. Це учетверо більше, ніж у довоєнному 2021 році. Про це повідомив Open Data Bot. Найпопулярнішими марками електромобілів в Україні у 2023 році стали Volkswagen, Tesla, Nissan, Renault та Honda. Модель, що має найбільший попит, вже 4 роки поспіль залишається Nissan Leaf. Понад 5 тисяч таких авто везли в Україну торік. Державний Приватбанк заробив 37,5 мільярдів гривень чистого прибутку протягом 2023 року, що на 7 мільярдів 600 мільйонів гривень перевищує фінрезультат 2022 року. Про це йдеться в повідомленні банку. Так, чистий процентний прибуток банку сукупно зріс на 19 мільярдів 700 мільйонів гривень. Таким чином, чистий процентний прибуток банку досяг рівня 59 мільярдів 600 мільйонів гривень. Водночас, чистий комісійний прибуток зріс на 20%, досягнувши 24 мільярдів гривень. Адміністрація президента Сполучених Штатів має намір забезпечити Україні бюджетну підтримку в розмірі 11 мільярдів 800 мільйонів доларів у рамках запиту на додаткове фінансування. Про це заявила міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. Ця підтримка також демонструє рішучість Сполучених Штатів та їхніх союзників захищати територіальні суверенітети і свободу демократичних країн. Гроші будуть витрачені на життєво важливі державні потреби. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.